Раз, два. І отримали доступ до каналу ствола. Маєш гарні нарізи. В принципі, це було, так? Можемо? Можемо, поїхали. І поговоримо про американську гвинтівку Bushmaster. Посейдон, все правильно, саме Bushmaster. Бо коли ти говориш Bushmaster, ти уявляєш собі оцей надійний мрап, який впевнено пре і їде. А коли ти дивишся на цю гвинтівку, ти думаєш, так це ж скар із довгим стволом. Так, саме так. Це Bushmaster, але так само, коли ти кажеш Макпул, всі так само думають Макпул, але це і є Макпул. Так, стривай, Макпул – це оце приклади, магазини всякі. Так. Це аксесуари до зброї, виробляються в США, забезпечують кастомізацію АР-платформи, АК і багато інших видів озброєння. А як ми прийшли до того, що бойова броньована машина і виробник всяких обвісів для зброї створили ось повноцінний екземпляр? Розповімо коротко. Інженери американської компанії Макпул втомилися від виробництва аксесуарів до AR-платформи. Тож у 2006 році вирішили створити гвинтівку власного виробництва. Саме так, у результаті довгої та кропіткої роботи на світ з'являється гвинтівка Макпул Масада. Успіх гвинтівки був шаленим. Однак з успіхом прийшли нові виклики. У Макпул швидко зрозуміли, що не мають достатньо ресурсів для масового виробництва. Тому у 2008 році довелося передати ліцензію на виробництво свого шедевру компанії Bushmaster Firearms. У межах холдингу Freedom Group Bushmaster Firearms мав виробляти зброю для цивільного ринку, а Remington відповідати за постачання гвинтівок військовим. Після декількох років спільної роботи, удосконалень, модернізації та тестувань, у 2010 році світ зміг побачити нову Bushmaster ACR. Кінець. Остаточна її доля зараз вкрай рідкісна. От мало людей знає про таку зброю. Знайти цивільну версію цього карабіну і придбати майже неможливо, а до того ж можу додати, що майже неможливо і в США. Тобто це буквально колекційний екземпляр у тебе, за який, можливо, будуть битися на аукціонах. Насправді вже б'ються в США 100%. Цінники я бачив більше $6 тисяч за одиницю. Я не можу не запитати, звідки у тебе вона? Це дуже класне питання. Її мені подарував мій друг, якщо можна, Олександр, привіт. Я йому пояснив, що це моя мрія ще з часів АТО ООС. Я їх бачив на оглядах тогочасних наших збройових магазинів. Я закохався, я зрозумів, що це воно. Я її бачив в ігрі Call of Duty. І я сам собі сказав, що якось одного дня він в мене буде. На той час, коли вони були доступні до купівлі в Україні, в мене не було коштів придбати її. А потім, коли вони з'явились, вони вже були недоступні, бо всі були розпродані. І от з'явився, власне кажучи, мій друг, котрий побачив, як я загорівся, і вирішив мені подарувати. Розкішний презент. Коли ти дивишся здалеку, вона за своїм форм-фактором, очевидно, це перше ти скар думаєш. Якщо далі відійдеш, можеш подумати, що ЧЗ якийсь. Але за рахунок ствола, який довжелезний, який, здається, сюди можна поставити оптику і закривати прям нормальні відстані, куди там 5,56 долетить. Так, саме цей ствол передбачений для того, щоб використовувати цю гвинтівку, як, можна сказати, DMR – Designated Marksman Rifle, якщо по-модному. Саме платформа ACR пропонує модульну конструкцію шасі, що дозволяє вам кастомізувати зброю під ваші завагання або задачі. Пропонувалося 3 види прикладів, пропонувалося 2 види цівок і пропонувалося 4 види стволів. І саме ця гвинтівка, якщо я не помиляюсь, вперше в світі дозволила це зробити.
Які ще речі, органи управління зовні прям вирізняють її з інших? На мій погляд, найголовніша перевага саме цієї платформи – це цільна рейка на 12 годин. Тобто ми маємо профіль Picatinny, або, як, блядь, це слово нахуй, не профіль. Ні, не планка. Та планка надто просто було б. А? Суцільна планка Ні, Picatinny. не планка. Інтерфейс. А, Слово. ні, Ні, ну інтерфейс, це по-правильному. ну, да. інтерфейс то в телефоні, то друге щось. Так, на 12 годин ми маємо суцільну планку, яка утворює собою інтерфейс Weaver Picatinny. Є таке, що якщо його виробляли спочатку Macpool, тобто ті, хто фахівці в обвісах, то обвіс тут має бути заводський настільки ідеальний, що навіть не треба нічого міняти, ніякі приклади, ручки, магазини. Це заводське чи щось став? Все заводське, все комплектне від власної SR-ки, але воно було топовим і актуальним на час її створення. Тобто ми можемо сміливо казати про 2007 рік. До прикладу, пістолетна рукоятка, як ми можемо бачити, це суцільний шмат полімеру, і в даному випадку пістолетна рукоятка в нас не змінюється. Ми не можемо її змінити на якусь іншу від того ж самого виробника Macpool. Тобто це один з мінусів, котрі там ми можемо зараз спостерігати. Але в іншому, да, тут все ідеально і зручно. Це єдине, крім ваги. Да, вона така важкенька. Це вже твоє свідоме рішення зробити її важкою за рахунок обвісів, які ти поставив. Так. Це тут не може бути компромісу. Тут або вага і багато функцій, або немає ваги і там легка, але єдина функція. Комбінування саме EOTech, щоб він дружив з EOTech, це свідоме рішення? Чи... Ну так сталося, але звісно так. Я не хотів би комбінувати виробників. Якщо ця компанія розробила коліматорний приціл голографічний, і вона розробила до нього магніфер, то чому б їх не поєднувати? Певно, вони будуть працювати найкраще. Step in the room, all eyes on me now. I got the style, got the taste, think about it. Just look at me now. Beat boom, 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 boom. I got the groove, groove, groove. That's the mood right now. Just look at me now. Look at me now. Основна відмінність від звичайної AR-15 – це поршнева система з коротким ходом поршня. Відчувається це трошки як трохи міцніший імпульс, але компенсується за рахунок більшої ваги на передній частині. З того, що тут встановлено, мені дуже подобається коліматорний приціл, який дозволяє вести вогонь в сутінках, вночі за наявності ПНБ, та швидше і ефективніше знаходити картинку прицілювання. Магніфер дозволяє стріляти на більшій відстані за рахунок того, що легше виявити, ідентифікувати ціль і зробити прицілювання. Швидка чистка. Як нам її хутенько зробити? Якусь протяжечку туди запхати? Для того, щоб виконати швиденьку чистку, нам необхідно перше що? Від'єднати магазин. Від'єднання магазину. Від'єднали. Відводимо затворну раму в крайнє заднє положення. Пересвідчились чисто. Глядач бачить чисто. Контрольований спуск. Зброя розряджена. Погнали. У нас є пін. У нас є пін. Витисняємо його. В рукавицях трошки незручно, вибачте. Раз. Після чого робимо два. Дістали. І отримали доступ до каналу ствола. Маєш гарний наріз. Ну, в принципі, це було, так? Я думаю, ми вас Хорош. гарно нарізали. Чітко. Все. Назад в зворотньому порядку. Затворну групу з зворотнім механізмом. Направили. Закрили. З'єднали апер з ловером. Зафіксували. Все. Будемо стріляти? Погнали.
тут паузу, мабуть, да? Я Я стою, не знаю, що добавити просто. стою, я просто чекаю, коли ти скажеш, може спробуєш, Серега, яке воно важке, а я скажу, якщо ти просиш. А ти Ні, ось право давай це право О. краще. Право. давай спробуємо. Зброя заряджена, поставлена на запобіжник. Патрон в патроннику. Плюси? Да, вона яка зі сторони, так вона саме відчувається і в руках. Дійсно важка. Ну, ти кажеш базовий набір. Це супер лакшері набір, насправді, коли у тебе магніфер тут стоїть. Це прям дуже по-багатому. Це у нас така відстань. Ти кажеш, у нас саме каліматор, не голограф. У нас голограф. Це ще по-багатому. Стосовно стрільби є зауваження. Давай спробуємо ще раз зараз відпрацювати. Так, слухаю вас. Виведи зброю на лінію прицілювання, будь ласка. Тобі не обов'язково притискати шию до прикладу. В тебе є така річ, котра називається райзер, котра дозволяє підвищити рівень інсталяції каліматорного прицілу і спростити виведення на картинку прицілювання зброї. Яким чином? Коли ти виводиш зброю, виводь, будь ласка, ти можеш не напружувати шию і не тягнути її до прикладу, тому що цієї висоти якраз вистачає для того, щоб комфортно з рівною шиєю прицілитись і зробити влучний постріл. Ну це як в кілхаусі якомусь, як в кіно вже. Так, дійсно, ти не вкладаєшся щокою, прям не риєш, ти просто вивів. Ти казав, що це одиниця, яка розроблялася якраз для амбідекстерів, для шульги і для правші. І ми саме з запобіжничка, який базово вже на дві Бачимо руки. запобіжник з одного боку, з іншого боку. Бачимо клавішу скидання затворної затримки з правого боку. Так само з лівого боку. Клавіша від'єднання магазину з одного боку і так само з іншого боку на тому самому місці. Одна з перших платформ, яка застосувала саме таку систему і зробила це штатно. Ти добряче такий тюнінгнув, обвісив, тут тобі магніфер і каліматор, ЛЦВ, ліхтарик. І Все базове. А? Все базове. Все базове? Да. В коробці йшло з ним? Ні, маю на увазі, що це базовий набір для того, щоб було комфортно працювати зі зброєю. Почався дощ, гарного вечора, кінець випуску.